Ну і повернемося до обговорення важливої теми. Після новин про збиття російського літака з'явився допис командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука. Він опублікував фото зруйнованого будинка в Дніпрі, власне, минулорічної атаки рашистів. Пан Олещук написав, цитую, «Це вам за Дніпро, горіть у пеклі, не люди». Нагадаю, рік тому, 14 січня, російська ракета Х-22 поцілила по 9-поверхівці. Тоді внаслідок цинічного удару ворога загинули 46 людей, ще 80 в тій страшній трагедії отримали поранення.